партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Юля Судомир. 6 березня 1939 року на честь 125-ї річниці від дня народження Кобзаря у Києві було встановлено пам'ятник Тарасу Шевченку. А цього ж дня, але у 2003 році, Верховна Рада ухвалила закон про державний гімн України. Якою ж буде погода 6 березня на Тернопільщині, дізнаємось уже за мить. Доброго дня, мене звати Панчишин Володимир, і ось прогноз погоди на 6 березня. По області хмарно, без опадів, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі 5-10 градусів морозу, в день 4-9 градусів тепла. Доброго дня, я вам розкажу прогноз погоди на 6 березня. По місту хмарно, без опадів, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі 8-10 градусів морозу. В день 6-8 градусів тепла. Гарного вам дня. 6 березня вшановують пам'ять преподобного Тимофія Пустельника. У народі Тимофія називали Весновієм і казали, як не злися хурделиця, все одно весною повіває. А це все на сьогодні. Прощаюся з вами до наступної зустрічі. Бажаю гарного настрою, а погода цьому нехай обов'язково сприяє. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.